проводити семінари щодо стратегії розвитку невеликих міст України уже стало хорошою традицією. І доказом цьому подібні семінари, що вже вийшли за межі провінції і проводяться в області, охоплюючи більшу аудиторію і тим самим даючи більші можливості для розвитку районних центрів. Так, у суботу, 22 квітня, у Львові проходив семінар фонду відродження «Spacecraft». Головною ідеєю зустрічі було створення проєкту «Платформа міських команд», спрямованого на покращення функціональної діяльності невеличких міст. Ми вирішили заснувати такий проєкт «Платформа міських команд» з тим, щоб працювати не лише з тим, щоб помітними були не лише великі міста, а маленькі містечка, міста, які є в Львівській області, які би могли працювати, не мати не таких поодиноких агентів змін, а працювати системно, командною, з тим, щоб залучити і бізнес, і органи місцевого самоврядування. Дуже часто в містах, які віддалені та від обласного центру, дуже, незважаючи на ту велику кількість тренінгів, яка сьогодні існує, власне, в малих містах, коли ти приїжджаєш один, натхнення дуже швидко зникає щось змінювати. Саме тому наша програма унікальна тим, що ми маємо команду, не одну людину, агента змін, ми маємо менторів, людей, які будуть супроводжувати. І третє, що я вважаю так само перевагою цієї програми, це те, що навчання відбувається фактично через дію. Тобто сьогодні такий в нас установчий навчальний модуль, але разом з тим, після цього ми будемо говорити і будемо працювати, команди будуть пробувати щось вчиняти і через завдяки тим діям будуть разом з тим і вчитися. Проєкт ми назвали дуже цікаво. Так, Spacecraft, з тим, що це є ремесло і мистецтво простору. Бо багато проєктів, якими подавалися наші міські команди, вони спрямовані на те, щоб змінювати простір, робити його публічним, а з ним і робити зміни в своїх громадах. На тренінгу відбувся майстер-клас по розробці стратегії управління і її втіленню, одним з тренерів якого був львівський соціолог Руслан Савчинський. Сьогодні в нас був майстер-клас з активістами з містечок Львівської області стосовно того, яким чином здійснювати стратегічне планування в межах організаційної діяльності в громадському секторі, а також для реалізації соціальних проєктів. І які у вас враження від учасників майстер-класу? Загалом проєкти дуже цікаві. Якщо узагальнити, вони стосуються розвитку інфраструктурних так різних моментів в містах. Загалом, дуже позитивно те, що в містах з'являються такі ініціативи, які дають поштовх до змін. Сьогодні ми пропрацювали так якісь первинні формулювання місії, якісь моменти по стратегії. Загалом бачу дуже такий потужний потенціал щодо їх доопрацювання. Ми будемо дуже раді, якщо ці проекти будуть реалізовані. Що говорити, там якась приватна власність, публічний простір, так, це є загалом для країни культурна проблема, бо в нас фактично спадщина, так, оця радянська в культурі, в чому проявляється, що в нас була оця там колективізація, так, фактично все було державною власністю. Воно виробило такі установки, що є чіткий розподіл, якщо щось публічне, то це не моє. Так, відповідно, за це має дбати не я, а за це має, наприклад, дбати держава чи якісь комунальні установи. От, і це є скоріше проблема, власне, що ви називаєте, так? Тобто чітко видно цю зарадність, що люди на рівні власності, так, своїх будинків ОСББ створюють активно. Так, але з іншого боку, потрібно якби створювати оці інші установки на культуру щодо публічного простору. От, але це, скоріше всього, такий тривалий процес, бо, до речі, через ОСББ це є шлях, коли людина перше бере, наприклад, відповідальність за своє подвір'я, так, наступним кроком може взяти відповідальність за свою вулицю, так, і таким чином дійти до відповідальності за місто. Тобто, потенційно, якщо є така динаміка з ОСББ, це є дуже хороший старт для того, щоб колись так була оця культура відповідальності за місто як спільний простір. Тому бродівчани не могли оминути цей надзвичайно корисний тренінг, і представники бродів, а саме команда «Останній редут Коніцпольського», активно долучились до розмови про співпрацю між владою і громадою та розвиток інфраструктури містечок Львівщини.
Враження в мене склалися досить такі чудові, тому що мені сподобалася співпраця між тренерами, між командами. Брали участь також громадські організації з Дрогобича, дві команди з нашого міста. Також були представники з Івано-Франківська, з теплого міста. Ми поділилися досвідом, ми сиділи за такими, можна сказати, групами, обговорювали питання, свої ідеї, напрацювання. Ось, можу сказати, що є в чому розвиватися. Дуже багато планів та ідей, і я думаю, що співпраця між владою і громадою, співпраця між громадськими організаціями надасть нам такого, можна сказати, досвіду і допоможе нам втілювати свої плани, ідеї, яких у нас досить багато, і які ми будемо нести в громаду, будемо обговорювати з людьми. Такими способами, як електронні петиції та голосування в соцмережах. Ну, досить гарні враження, класний день і багато нових знайомств. І можна сказати, що такий досвід проведення тренінгів і виїзд в інші міста для співпраці досить таки важливий для наших громадських організацій в цілому. Завершилась перша теоретична частина модуля лекції Олександра Шутюка про комплексне бачення міста. А вже у другій частині, яка була практичною, про дівчани спільно з двома командами з Дрогобича працювали над стратегічним баченням своїх проєктів. В кінці зустрічі двоє дерев'яних хлопців з Харкова, Роман Ведро та Платон Дмитрієв, запилили учасники модулю історію свого успішного дітища «Гараж Хаб». Новий керівник громадської організації «Наше місто» Руслан Данилюк висловив сподівання, що з допомогою подібних тренінгів буде легше втілити мрію ревіталізації Бродівського замку в реальність. Отож, сьогодні наша команда «Останній редут Коніспольського» взяла участь у першому модулі школи міських громад «Спейскрафт». Так, місто Броди презентує, власне, наша команда, і паралельно з нами в цьому проєкті працюють дві команди з міста Дрогобича. Тобто проєкт має поширення, скажімо, локальне на територію області. Сама школа складається з 4 модулів. Сьогодні, власне, відбувся перший, де ми познайомилися з, скажімо, успішними кейсами, які реалізовані безпосередньо в Україні. Так, це є діяльність, наприклад, відомого львівського урбаніста Олександра Шутюка, це є діяльність мейкерів з Харкова, «Гараж Генг», це є, скажімо, робота успішного українського соціолога Руслана Савченського. Всі ці люди допомагають нам, скажімо, розвиватися, вдосконалюватися, надихають нас своїми прикладами. Ми дуже щиро надіємося про те, що, бодай, скажімо, частину тих ідей, ініціатив, про які ми дізналися, нам вдасться втілити в нашому місті. Враження просто захоплюючі, особливо мене здивували хлопці з Харкова, які, ну, на диво роблять, ну, бомбезні речі. Я думаю, що ці речі просто проривні, так, оскільки вони працюють в сфері креативної індустрії, в сфері мейкерства, за цим майбутнє. Ми дуже сподіваємося про те, що досвід нашої участі в цьому проєкті принесе користь, скажімо, для Бродівської громади, ну і для нашої команди, яка завдяки цій школі зможе написати стратегію щодо ревіталізації Бродівського замку. Наступні модулі проєкту проходитимуть у Дрогобичі та Бродах.